Синку, що це за дерево? Що це за дерево таке? Ні, та ти говори. Макс, повідай, що це за таке дерево тут росте? Що це за таке дерево росте? Та ти не повтори за бабою, а ти розкажи, що це дерево. Дуб. Це старовинний дуб? Старовинний дуб на 400 літів. 400 років? Років дуже. Говори, говори. Ну, 400 років, так? А під тим дубом хто стоїть зараз? Хто під тим дубом? Хто під дубом тут? Моя бабця. А під дубом моя бабця, так. Як звати твою бабцю? Баба Света. А під тим дубом моя баба Света Галайтата, так? Мохом корі, так? За 400 років аж мохом корі. Все? Ну все, натискай на.